В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Окупанти поновили артилерійські обстріли на сході країни. З важкого озброєння 122-го калібру били в районі Новозванівки на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із мінометів та гранатометів. Загалом за добу 19 ворожих атак. Одного військовика поранено. Сьогодні вночі найманці відкривали вогонь двічі. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Загострення і на околицях міст Золоте і Попасне, що на Луганщині. Окупанти кілька годин гатили там по українських захисниках. Докладніше далі. Ось уже який тиждень на українських позиціях у Луганській області неспокійно. Обстріли зазвичай тривають із 6-ї вечора і майже до самого ранку. Подавили, ну, показали, що ми на місці, що ми слідимо, ми нікуди не уходимо, ми не спимо, що готові дати відпор. Вот. И люди успокоились, и все. Потім до утра вже тишина. Українські позиції біля міста Золоте особливо важливі через можливе розведення тут військ та озброєння. Про таку ініціативу цього місяця заявило командування операції об'єднаних сил. Сторони мають відійти одна від одної на кілька кілометрів. Утім, це буде можливим тільки у разі, якщо ворог повністю припинить вогонь. Жодних розведень військ, вірніше, немає, тому що це ще все наразі на останні планування. Це більше політичне поки що рішення. Ось, звичайно, якщо буде команда і протобор, ну, та сторона незаконних збройних формувань буде виконувати домовленості, лише за цих умов будуть здійснюватися розвід військ. На припинення вогню сподіваються і місцеві жителі. Пенсіонер з міста Золоте Микола вночі знову чув звуки бою. Постріли чоловіка вже давно не лякають. Каже, страшніше, коли працює важка артилерія. То з автоматом там що постріляли, чуть-чуть і все. Вже к цьому привикли давно. Тут бомби взривалися, снаряди літали. І от тоді. Да, зараз буде спокійно. Українське військо і далі залишається на позиціях. Із Золотого, що на Луганщині, не відходитиме. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Важке озброєння зафіксували спостерігачі ОБСЄ на території зруйнованого аеропорту Луганськ. Йдеться про 7 установок «Град», таку саму кількість гаубиць «Гвоздика» та зенітно-ракетних комплексів «Стріла». Загалом 39 одиниць важкої зброї, серед них гармати і танки. Ці види озброєння заборонені мінськими домовленостями, і російські найманці мали їх відвести. Від сьогодні монети 1, 2 і 5 копійок виводять із обігу. Про це повідомили в НБУ. Протягом наступних 3 років їх можна без обмежень і безоплатно обміняти в банках та в НБУ на монети і банкноти інших номіналів. Також з обігу поступово виведуть 25 копійок. Масове отруєння в Черкасах. Мешканцям однієї з багатоповерхівок раптово стало зле. 7 людей госпіталізували. Усі подробиці в наступному матеріалі. До лікарні за півдня потрапили одразу 7 мешканців цієї багатоповерхівки. Серед них 5 дітей і 2 дорослих. Люди звернулись по медичну допомогу після того, як керуюча компанія провела дезінфекційну обробку в підвалі їхнього будинку. Мешканці стверджують, самопочуття різко почало погіршуватись, коли з квартирної вентиляції просочився їдкий білий дим. Те, що вони наклеїли на підвалі вивіску, що ми травимо блох, я ж не в підвалі живу. І блох у мене теж не травили. Тобто воно все пішло просто через вентиляційну шахту. Утравили чимось таким токсичним, що воно через витяжку просто попер білий дим. Діти рвали, діти, ну, кашляли, була одишка. Через підозру масового отруєння рятувальники змушені були евакуювати ще 20 мешканців 9-поверхівки. У самій же керуючій компанії сумніваються, що їхні роботи спричинили таке лихо. Кажуть, не раз використовували препарати і скарг від мешканців ніколи не було. Ми використовуємо саме сучасні засоби, для шкідників і саме сучасне обладнання, яке є на ринку. А далі розслідування покаже. Я не можу бути впевнений 100% ні в чому. Я кажу, що ми використовуємо саме сучасне обладнання і самі сучасні препарати. За фактом масового отруєння людей прокуратура відкрила кримінальне провадження. Остаточну причину отруєння з'ясують слідчі. Іван Еліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Обдерти фасад, дірявий фундамент, пічне опалення і вбиральні на дворі. У таких умовах навчаються діти в
прикарпатському селі Небилів. Наша кореспондентка побувала в тамтешній школі. Її матеріал далі. Гірське село Небилів. У його центрі, обабіч дороги, три корпуси школи. Цей корпус побудований у нас у 1906 році. Власне, дуже високі. Ну, коридори темні, бо то, що у нас вікна на обидві сторони, коридори такі темненькі. Ну, але так і буде. Дуже високо, просто зато тепла не вистачає. Холодно і в цьому корпусі, схожому на хату-мазанку. Нині тут навчається більше, як 70 дітей. Ця штукатурка вже з роками повністю відпадає. Ми її зробили так, колись було косметично, воно знову відпало. Фундамент треба обливати обов'язково, тому що там внизу пусто. Іде холодне повітря і підлога, звичайно, холодна. Найскладніше учням зимою. Температура в приміщеннях не піднімається вище 15 градусів. У люті морози навчання доводиться припиняти. Опалюють у класах і досі пічками. Ми самі топили, самі дрова приносили з дому. Топили. Мусили якось. Грубки старі, самий корпус старий, підлоги зі діри. Та й холодно. А ще немає води в вбиральні на дворі. Та відмовитися від цього корпусу школа не може. 76 дітей в даний період часу, якщо б ми закрили корпус, немає де дітися. Двозмінне навчання чому не підходить, тому що доїжджають учні із Слободи Небилівської. Навіть в першу зміну вони закінчують навчання 4-й годині. Старий корпус ще довго служитиме, переконує директорка, якщо його капітально відремонтувати. Однак наразі гроші вибили тільки на перекриття даху, заміну вікон і утеплення підлоги. Щоб підключити електроопалення, потрібно 30 тисяч гривень. Їх пообіцяла виділити місцева влада. Та якщо не злити фундамент і не утеплити фасад, тепло втрачатиметься, пояснюють учителі. А в управлінні освіти не приховують. До кінця року за ці роботи не братимуться. Виконувати зовнішні роботи вже, напевно, занадто пізно, але у першочергові завдання цей об'єкт буде включений. Ну і питання там ще стоїть, є кошти обласного бюджету зараз буде, що ми зробимо, підведемо воду і внутрішній туалет. Це у тому старому корпусі, аби діти не бігали через дорогу. Окрім ремонту старих корпусів, батьки та вчителі мріють про розширення школи. Адже в кожному класі зараз більше, ніж по 30 учнів. Коли це стане можливим, прогнозувати не береться ніхто. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А батьки учнів однієї зі шкіл Запоріжжя вийшли на протести і на кілька годин заблокували рух автотранспорту. Вони вимагали, щоб поруч із, зі школою встановили світлофор. Чи почули їх чиновники, дізнавалися мої колеги. І так кілька годин. Нервують водії, нервують пішоходи. Перейти дорогу невозможно. Третій клас, а ми водимо, тому що ми боїмося відпускати дітей. Конфлікт виник через пішохідний перехід на вулиці Юності, що в одному з мікрорайонів Запоріжжя. Терпець людей увірвався, коли кілька днів тому тут в черговий раз просто на зебрі збили дитину по дорозі до школи. Я лично тільки була в лікарні, я бачила стан дитини. Дитина приоткриває очі, плаче, болить голова, їй роблять укол, засипає. Більшість з учасників акції – батьки учнів 88-ї школи, розташованої поруч. Вимога проста – встановити світлофор та покласти навколо школи лежачих поліцейських. Ми почали дану ініціативу років 6-7 назад. Це відписки з різних організацій, починаючи з адміністрації обл, райадміністрації, заканчивая поліцією і іншими службами, ну, допустим, там, дорожним департаментом. Це відкази по нашим прошенням. Встановлення таких об'єктів на цій ділянці дороги недоцільне, відповідають чиновники. А этот знак дорожний закрит деревом, його не видно, що там. І нет ні одного знака школи, діти. Діти, ні одного знака, ні з одної сторони, ні з другої сторони. Якщо до них не дослухатимуться, батьки погрожують масштабнішими акціями. В п'ятницю буде масове перекриття, буде от цього, от того і от тут. Якщо до п'ятниці ніяких не буде дійсно. Смотрите, давайте ми зараз не будемо ставити умови сотрудникам поліції, що ви будете перекривати. Ми розуміємо вашу проблему, давайте її вирішити цивілізовано. Місцеві чиновники обіцяють вирішити питання. В наступну сесію будемо просити гроші срочно на встановлення світлофорного об'єкта. Все. Я зараз тільки ми, районна адміністрація, ми бюджетна якби, організація. Ми можемо тільки заказати, а депутати можуть дати. Лише після почутих обіцянок люди звільнили дорогу для машин. Тепер чекатимуть рішення міськради. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. Підсумки курортного сезону підбувають в Одесі. Зокрема, дискутують про стан морської води. Чистою вона була чи брудною, порівняно з минулими роками. Різні аргументи вислухали наші кореспонденти.
Лабораторний центр МОЗу. Щотижня місцеві фахівці беруть проби морської води на всіх пляжах Одеської області. Зокрема, визначають концентрацію шкідливих для людини мікроорганізмів. І тоді вже рекомендують, варто купатися на такому пляжі чи ні. Помутнення і газообразування – це присутствие лактозоположительних кишечних паличок. Якщо їх дуже велике кількість, то ми говоримо, що ми не рекомендуємо. Якість морської води на узбережжі Одещини в курортний сезон порівняно з минулорічним погіршилася удвічі. Если в прошлом году у нас нестандартная вода была в основном зафиксирована в Белгород-Днестровском районе, то в этом году у нас нестандартная вода была в основном в городе Одессе. Санлікарі заспокоюють. Загалом ситуація спричинена надзвичайною спекою у місті та потужними зливами. Однак в екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу з цим не погоджуються. Кажуть, акваторія забруднюється, приміром, через аварійний стан системи водовідведення. І додають відео. Це серпень. На пляжі Аркадія під час дощу б'ють фонтани брудної води. Науковці заспокоюють, не варто панікувати. Мовляв, море тут завжди було бруднішим, аніж, скажімо, у Криму, через наявність трьох річок. Однак при цьому вчені стурбовані тим, що останніми роками одеські комерсанти просто на піску будують не лише ресторани, а й готелі і житлові комплекси. Что вы думаете, эти все рестораны имеют свою систему насосную подачи воды наверх и врезка в существующую канализацию? Скорее всего, закапывают эти трубы в песок. В Одеській мерії це заперечують. Вони підключаються к централізованим сетям водоснабження і водоотведення. І якщо цей договор не буде заключений, цей об'єкт ніколи не буде введений в експлуатацію. Що ж до брудних фонтанів на пляжах Аркадії, то ми знайшли ці місця та, до прикладу, побачили прямо на піску каналізаційний люк. У мерії нас запевнили, це частина зливового колектору. Хоча й визнали, труба дірява, її слід ремонтувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. Українка Ярослава Могучих виборола срібну медаль зі стрибків у висоту Чемпіонату світу з легкої атлетики. Першість відбувається у катері. 18-річна спортсменка подолала позначку 2 метри 4 сантиметри і встановила світовий рекорд серед атлеток віком до 20 років. За крок до медального подіуму опинилася інша представниця України – Юлія Левченко. Вона завершила чемпіонат на 4-му місці. Надати всі документи щодо України від адвоката Трампа Рудольфа Джуліані вимагають у Конгресі США. Члени Палати представників від Демократичної партії хочуть вивчити записи телефонних розмов, електронні листи та смс-повідомлення, які б мали стосунок до, цитую, спроб Трампа та його адміністрації тиснути на Україну, аби вплинути на президентські вибори 2020 року. Конгресмени мають намір також з'ясувати, чи координував Джуліані свої дії з Білим домом. США розширили санкційний пакет проти Росії. Обмеження стосуються близького до російського президента Путіна олігарха Євгена Пригожина. Заходи спрямовані на 4 організації, зокрема, так звану фабрику тролів, 7 осіб, 3 літаки та яхту. Усі вони пов'язані з Пригожиним. В американському Мінфіні зазначили, покарали російські суб'єкти, які намагалися вплинути на проміжні вибори у США 2018 року. У російському МЗС з приводу нових санкцій США заявили, дадуть відповідь. В Іспанії уперше засудили жінку до довічного ув'язнення. 45-річну Анну Хулію Кесаду звинуватили у вбивстві 8-річного хлопчика, сина її коханця. Чому жінка так вчинила, невідомо. Її адвокати твердили, що вона перебувала під дією медичних препаратів. Однак присяжних це виправдання не задовольнило. Жінку також зобов'язали виплатити батькам хлопчика 500 000 євро за моральні збитки та ще 200 тисяч євро місцевій громаді за організацію пошуків зниклого хлопчика. Центральною Європою пронісся ураган. Троє загиблих – жителі Німеччини, Румунії та Польщі. Потужний вітер валив дерева, зносив автомобілі на трасах, зривав дахи та лінії електропередач. Знеструмлені кілька тисяч господарств у кількох країнах.
Поламані дерева заблокували дороги, в Німеччині тимчасово зупинили залізничний рух. А на сході країни мешканці зафільмували досить рідкісний у цих краях торнадо. Крім того, сильний шторм розігрався у Балтійському морі. Синоптики застерігають, негода вируватиме і сьогодні. Справжні лицарі з'їхалися до Берліна похизуватися силою і обладунками, а також зійтись у справжньому верховому турнірі. А от що використали замість коней, розповість Ольга Жидецька. Шоломи, обладунки, списи та щити – тут усе точнісінько таке, як кількасот років тому. На берлінський лицарський фестиваль з'їхалися шанувальники середньовічної культури з усієї Європи. І їм було на що подивитися. Адже на обнесеному дерев'яними дошками ристалищі, як і колись, відбуваються кінні поєдинки. Та у тільки коні у сучасних учасників турніру – двоколісні. Використовувати живих скакунів у таких забавах небезпечно. Впоратися з керуванням залізним дещо простіше, але і тут є нюанси. Коли ви тримаєте списа і б'єте свого супротивника, при цьому суглоб і зап'ясток напружуються до краю, тож травми у цій зоні найгірше, що може статися. А так максимум кілька подряпин та забій. Для незвичайних наїзників і велосипеди незвичайні. Майстри спеціально модернізують конструкцію двоколісників, зміцнюють їх та дбають про безпеку. Більшу частину свого часу я присвячую цим велосипедам, підтримуючи їх у добрій формі. Щоби знизити ризик травм, я прибираю загострені деталі, що можуть призвести до неприємностей. Лицарські забави – не тільки чоловіча справа. Уперше в історії фестивалю свою майстерність на ньому демонструє і жіноча команда. Налаштовані грізні панянки вельми рішуче. Жінки мають такі самі права, як і чоловіки, тож нам дозволено битися на рівні з ними. Цього разу є навіть жіноча команда клан Валькірій. Ми відправимо чоловіків у Вальгалу. Лицарський фестиваль у Берліні відбувається вже 8-й рік поспіль і щоразу збирає натовп захоплених глядачів. До їхньої уваги не лише запеклі бої, а й інші історичні цікавинки. Лекції, майстер-класи з володіння зброєю чи танців, а також свіжа середньовічна їжа. Просто з вогнища. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Від Антарктиди відколовся айсберг, найбільший за останні півстоліття. Він завбільшки понад 1500 квадратних кілометрів, а завважки майже 315 мільярдів тонн. За рухом льодової гори спостерігатимуть науковці, зокрема за допомогою супутників, адже є ймовірність небезпеки для мореплавства. Іспанські підводні археологи показали дивовижну знахідку. На морському дні біля узбережжя Майорки вони виявили 100 добре збережених амфор. Завантажений ними римський корабель затонув близько 1700 років тому. Що перевозили у цьому посуді, поки що невідомо. Це має з'ясувати експертиза. Натрапити на підводний скарб дослідникам допомогли місцеві мешканці. Вони виявили на одному з пляжів керамічні черепки незвичайної форми. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде рівно о півдні. Дякую, що ви з нами. Побачимося.